Означає це, що українці стали жити краще і вже не потребують такої кількості субсидій? Ні, це означає, що українці просто надурили. І обіцяли одне, а прийшли, роблять зовсім протилежне. І ви подивіться, вони розказують все те, що розказували до них. Тобто до виборів вони розказують, що як все зроблять, і що їх народ обкрадають, і вони прийдуть, зроблять. Ну, от вони прийшли. Ото там цей Коля Котлета пропонує там священника туди позвати. Так вони вже більше року там сидять. Уже на них треба зв'язати священника, щоб після них витравить той дух дурній некомпетентності і непрофесіоналізму. Тому вони просто побачили, що вони дилетанти, некомпетентні, вони не здатні нічого робити, і вони починають придумати, що вони нічого не можуть. Не можуть, так ідіть, і нехай прийдуть ті, хто може.